Ви, дивіться, ви відкриваєте і читаєте якийсь блок, оце, що ви там пишете. Розумієте? Догадки. А вам не здається, що завтра на вас напишуть і прийдуть питають? Ну, кажуть, тут вас не ходили. Понятно. Якщо, дивіться, ви задумаєтесь над тим, да, що тут якийсь один прекрасний мир стане кабіда. Скажіть, це зараз погрожуєте ви чи що? Ні. Це я вам... виглядає так, як з погрози. Ні, це виглядає така думка вслух.